На Буковині з'явилася справжня квіткова долина. Її висадили за кілька кілометрів від Чернівців, щоб туристам було легше дістатися. А на Львівщині забуяла кольорами долина диких тюльпанів. Помилуйтеся й ви цією красою. Жовті, червоні, строкаті, карликові. Ось уже 13 років поспіль Буковина стає справжнім раєм для любителів квітів. Лише за 5 кілометрів від Чернівців, просто біля дорожньої траси, цвіте долина тюльпанів. Ми вирішили під кінець навчального тижня приїхати помилуватися красою. А вам, дітки, подобається поле? Так. Господар квіткової краси Олександр Стратійчук. На початку 2000-х він разом з дружиною подався на роботу до Голландії. І так захопився закордонними клумбами, що вирішив частинку цієї пишноти привезти додому. Взявся висаджувати тюльпани. Спочатку квітів було лише кілька рядків. У цьому році рівно висаджено зацвівшого, чуть більше як 70 соток. І ми постарались, звісно, висадити всі разом, які цвітуть. Це ми висаджували вночі. Тут майже півсотні сортів і понад мільйон бутонів. Щоб виростити таку красу, знадобився не один місяць. Найкращі цибулини ще з осені сортують і висаджують у підготовлений ґрунт. Подивитися на квітник з'їжджаються туристи з усієї України. Це вже як традиція. Тобто тут дуже гарно, є де походити, погуляти, пофотографуватись і взагалі... Такого більше нема, не знаю. В Чернівецькій області це лише тут. А за 50 кілометрів від Львова зацвіли дикі тюльпани. Цілих 5 гектарів. Це знайомий вид, занесений до Червоної книги. Наукова назва – рябчик шаховий. Темні пурпурові плями чергуються з білими, ззовні нагадуючи шахову дошку. Такі квіти унікальні. У домашніх умовах вони не приживаються. Для росту потрібне спеціальне середовище. Найбільш сприятливі умови – це вологі луки, вологі чагарники, волога місцевість. А тут є заплава Дністра, якраз для нього сприятливі умови. Місцеві жителі називають ці тюльпани черевичками і вірять, того, хто побачить рідкісний білий, чекає успіх. Альбінос, вони дуже рідко попадаються. З 10 може одна людина знайти, і собі так рахує, що то... Знайшла людина щось таке надзвичайне, бо при такій кількості таке знайти то дуже рідко. Масово цвітуть шахові тюльпани із середини квітня лише 2 тижні. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Юрій Голубінка, Ігор Грига. Новини телеканал Інтер.